Значить, деформуючі групи, одержав медицинську премію за розробку деформуючих протяжок. До того часу, як він придумав ті деформуючі протяжки, використовувався так звані тянучі земкери або розвертки. Ми одержали відносно високу якість поверхні. Коли нам поставили питання, як працював на Коломиї, ми робили для воєнних заводів циліндри, де повинна бути поверхня не стільки точна, стільки шорсткість повинна бути зеркальна, так? То ніяким різним інструментом виготовити зеркальну поверхню неможливо. Єдине – це названня деформуючі протяжки. Штомберг, Штальберг, якось так, не фамілія автора. У мене в літературі він є записаний. Значить, особливість з'являється в тому, що ми маємо, значить, і такі протяжки, до речі, просто на купальному заводі колись. Ми маємо протяжку, нормальну протяжку, яка має різані зуби, має калібруючі зуби, але калібруючі зуби після себе залишають невеличкий припуск, який відмінюється в сотих долях міліметра, бачите, тут є написано так, і стоять, тут нарисована панова, як одна довга деталь. Як правило, на виробництві цього не робили. Вони робили окремі кольця твердосплавні, бо це проще. Кольця зносилося, так? Розкрутив, викинув, поставив нове дерево. Тобто, таким чином ми одержували такі от різної форми, зладжуючи поверхні, іменно твердосплавні пластинки, які дозволяли нам одержати дуже високий шорсткість поверхні у вигляді зеркальних зубів. Отут у мене підпункт 36, хто брав мені першу лекцію,